26 лютого відбулось третє пленарне засідання другої позачергової сесії Тячівської районної ради 8-го скликання. Роботу зібрання керував голова райради Юрій Берінде. Найперше вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув у боротьбі за свободу і незалежність України. Відтак перейшли до питань порядку денного. Депутати прийняли ряд звернень до Кабміну та народних депутатів України від Закарпаття щодо капітального ремонту автомобільного мосту через річку Тересву, встановлення тут понтонної переправи та світлофорів для регуляції руху, щодо ремонту автодороги Колчава - Чорна Бедевля, забезпечення сировиною лісопереробних підприємств району та інші. Також припинили повноваження заступника районної ради Михайла Дикуна, відповідно до поданої ним заяви без припинення повноважень депутата. На порядку денному був звіт голови Тячівської районної адміністрації Тимура Аверіна за 2020 рік про виконання делегованих повноважень. Однак через хворобу посадовець був відсутній. За словами головуючого, усі депутати отримали звіт в електронному вигляді та обговорили на комісіях. Заслухали інформацію виконуючого обов'язки керівника Тячівської місцевої прокуратури про пророблену річ роботу. Позитивним фактором у нашій спільній роботі всіх правоохоронних органів району можна відмітити те, що протягом минулого року відбувся зниження рівня загальної злочинності, в тому числі і по тяжких злочинах, про злочинах проти життя та здоров'я людей. Якщо у 2019 році таких злочинів було вчинено 342, це тяжкий злочин, то у 2020-му лише 257 злочинів у нас зареєстровано. Переважна більшість їх розкрита, справи розслідувані і скеровані до суду. Юрій Варга детально проаналізував статистичні дані та динаміку в розслідуванні кримінальних проваджень як загалом, так і по окремим напрямкам. Також доповідач зазначив, що у органах прокуратури триває реорганізація. Практично всі працівники місцевої прокуратури пройшли атестацію. За попередньою інформацією, з 15 березня запрацює Тячівська окружна прокуратура, яка обслуговуватиме Тячівський та Рахівський райони. Виконуючий обов'язки керівника прокуратури проінформував депутатів про хід слідства у резонансній справі вбивства двох малолітніх дітей, що сталося 6 січня у відпочинковому комплексі «Оксана» в Тячеві. Справа розслідується слідчим управлінням Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Особа, яка вчинила злочин, встановлена, вона утримується під вартою, зараз перебуває на стаціонарній психіатричній експертизі у місті Львові. Виконуючий обов'язки керівника прокуратури відповів на запитання депутатів та громадськості. Звіт доповідача районні обранці взяли до відома. Участь у засіданні взяв і заступник голови Закарпатської обласної ради Денис Ман. Ваш регламент і ваша практика дозволяє громадянам безпосередньо звертатися до посадових осіб. Це дуже добра практика, дуже добрі демократичні процеси, які дозволяють громадянам безпосередньо брати участь у роботі органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Загалом робота сесії була результативною. Депутати не дійшли згоди лише в питанні про передачу власність Тячівської громади будівлі районного будинку культури. Вже районна рада працює у нормальному ритмі, бо більшість, 97% тих об'єктів, що треба було передати територіальну громаду, щоб вони могли працювати, вже передано ще в січні місяці. Практично ви замітили, що у нас єдине питання, яке ще не узгоджено, це є по будинку культури. Там є нюанси, передали ми ще в січні, але не таким чином, як треба було. І ви замітили, що сьогодні це рішення просто, щоб відмінити предыдущі, почати по-новому, не пройшло, ну, через неузгодженість дії депутатів. Серед іншого, районні обранці створили тимчасову контрольну комісію, яка вивчатиме питання обґрунтованості тарифів на комунальні послуги для населення району, комунального майна районної ради, стану доріг та дорожньої інфраструктури, включаючи автомобільні мости. Також затвердили низку програм, прийняли положення про помічника-консультанта районної ради та розглянули майнові питання.